20 лютого по всій Україні відбулися заходи, присвячені вшануванню пам'яті героїв Небесної Сотні. Поминальне віче відбулося і у Кропивницькому. На одноіменну площу згадати полеглих євромайданівців прийшли кілька сот містян. За загиблими активістами люди спочатку відслужили панахиду та вшанували їхню пам'ять хвилиною мовчання, після чого прикрасили квітами меморіал Небесної Сотні та пам'ятну дошку свого земляка Віктора Чміленка, який 20 лютого трагічно помер на Майдані від пострілу снайпера. Містяни говорять, загиблі євромайданівці стали для них зразком непереборної мужності. Це люди, які пішли з дерев'яними щитами, пішли під кулі снайперів. Це верх просто мужності. Герої Небесної Сотні, вони дали той поштовх, ту хвилю, на якій ми досі не те, що тримаємось, а здобуваємо і нарощуємо свою національну міць і національну гідність. І мені здається, це той подвиг, дійсно, який вартий бути виспівуваний через століття.